Книгу обліку доходів мають скасувати найближчим часом. Але поки що вона не скасована. Саме тому ми розберемо топ-5 найактуальніших питань про книгу обліку доходів. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є юристом, надаю юридичні послуги бізнесу та індивідуальним клієнтам. Якщо ти хочеш отримувати юридичні консультації безкоштовно, підписуйся на мій канал. Якщо тобі потрібні оплатні юридичні послуги, то контакти для звернення до мене є тут на відео. Перше питання, найбільш актуальне, це коли вже скасують книгу обліку доходів. Згідно законопроекту 2524, який вже проголосували в першому читанні, книгу обліку доходів мають скасувати. Відповідно, відповідь на це питання криється в прийнятті законопроекту 2524. Коли його остаточно приймуть, опублікують, тоді і буде скасована книга обліку доходів. Для того, щоб слідкувати за стадією руху законопроекту 2524, посилання залишу в описі під відео на цей законопроект, там є статус його прийняття. Коли в статусі буде писати «закон набув чинності», з того моменту і скасували книгу обліку доходів. До речі, якщо тобі актуально дізнатися більш детальніше про процедуру відміни книги обліку доходів, я вже зняв про це окреме відео. Запрошую тебе його переглянути, впевнений, воно буде актуальне, посилання, як завжди, в підкастці. До речі, друзі, хочу вам анонсувати, що 1 лютого о 8 годині замість стандартного відео вийде відео «Прямий ефір зі мною». Ми протягом години-двох поспілкуємося з вами, і я повідповідаю на всі ваші запитання. Питання номер 2. Як правильно втратити книгу обліку доходів? Тобто підприємець загубив книгу обліку доходів, як про це повідомити і які будуть наслідки? Для того, щоб відновити книгу обліку доходів, потрібно написати заяву в поліцію про втрату попередньої книги і залишити собі копію цієї заяви. З копією заяви звернутися в податкову і там подати нову книгу обліку доходів на реєстрацію. Після того, коли вам зареєструють нову книгу обліку доходів, тобі не потрібно більше заповнювати назад весь період в книзі обліку доходів, потрібно лише заповнювати з моменту отримання нової книги обліку доходів. Деякі платники хвилюються, що внаслідок того, що вони загубили книгу обліку доходів, їм призначать податкову перевірку. Це не зовсім так, підстави для призначення податкової перевірки, таке як втрата книги обліку доходів, немає. Актуальне питання номер 3 – це чи потрібно в книгу обліку доходів записувати нулі? Ні, якщо у вас немає прибутку в конкретний навіть робочий день, вам не потрібно заповнювати дата 0.00. Цього робити не потрібно. Ви заповнюєте лише ті дні, коли отримували прибуток. Питання номер 4. Чи поділені сторінки в книзі обліку по місяцях, чи, наприклад, по кварталах, чи по роках? Ні, сторінки не поділені ніяк, ви просто їх заповнюєте щільно, день під днем. Якщо у вас немає прибутку в цьому дні, то не записуєте наступний день, в якому буде прибуток. Більше того, залишення порожнього місця в книзі обліку доходів може за собою потягнути накладення штрафу. Обов'язково запишіть собі, що 1 лютого о 8 годині потрібно приєднатися до мене на прямий ефір. Це буде в суботу. Питання номер 5 – це який актуальний штраф за нереєстрацію, неведення чи неправильне ведення книги обліку доходів. Станом на зараз податковим кодексом встановлений лише один штраф за неведення, нереєстрацію, незаповнення книги обліку доходів. Це 510 гривень. Проте, якщо це правопорушення буде помічено інспектором двічі в рік, то штраф виросте вдвічі до 1020 гривень. Станом на зараз п'ятикратного розміру штрафу немає, його скасовано указом президента. Актуальне питання номер 6. В мене декілька торгових точок, чи потрібно мені мати на кожній торговій точці окрему книгу обліку доходів? Ні, фізична особа-підприємець за обсягом всього свого прибутку веде лише одну книгу обліку доходів. І декілька книг доходів для декількох торгових точок не можна зареєструвати, в принципі вам податкові їх би і не мали зареєструвати. Проте треба звернути увагу, якщо ви ФОП на першій групі, то ви можете мати лише одну торгову точку. Актуальне питання номер 7, і воно ж останнє. Мені в моїй торговій точці платять як готівкою, так і безготівкою за допомогою терміналу. Чи потрібно це записувати якось окремо? Так, в даному випадку платежі записуються в двох різних графах за один день. Тобто ви пишете, наприклад, 17 січня 2020 року отримано 10 тисяч гривень і в кінці запис готівка, і інші 10 тисяч гривень в кінці запис безготівка. Таким чином можна відслідкувати, які платежі були готівкові, а які безготівкові. Поки що книга обліку доходів актуальна, новим підприємцям її потрібно реєструвати, а старим підприємцям її потрібно вести. Тому приводьте свої книги обліку доходів в порядок. Також обов'язково слідкуйте за статусом прийняття закону про скасування книги обліку доходів. Як тільки її скасують, ви фактично будете вільні від ведення книги обліку доходів. Якщо тобі потрібні юридичні послуги чи консультації, можеш звернутися до мене по контактних даних, що є тут на відео. Буду радий допомогти. Якщо є якісь питання, обов'язково пиши їх в коментарі.
Став цьому відео лайк, підписуйся на мій канал, став дзвіночок, щоб не пропустити нове відео, поділись цим відео та моїм каналом зі своїми друзями, а також переглянь інші відео, що є на моєму каналі, а там вже багато цікавих відео.